Настю, чиї імена ти згадуєш насамперед, коли мова йде про український спорт? Про український спорт. Прежде всего, боксеры, братья Кличко. Во-вторых, футболист Андрей Шевченко. В-третьих, золотая рыбка Яна Клочкова. Ну, вообще, у нас достаточно много звездных золотых имен. Справді, Україна не раз дивувала світ своїми досягненнями у спорті. От скажи мені, Рома, як чоловік, який прекрасно розбирається в спорті, в отличие від мене, в чому лежить залог настоящего успіху спортсмена? Скільки там врожденного таланта, а скільки тренувок, яких ми не бачимо? Ну, знаєш, справді, без таланту нікуди, але багато чого залежить і від тих людей, які зазвичай залишаються в тіні спортивної слави. Я маю на увазі тренерів. Багато із них теж колишні зірки спорту, проте лише деякі потім стають зірковими наставниками. Такими, як, наприклад, Валерій Лобановський, герой України, легендарний тренер легендарного київського «Динамо». Это его слова. Тренер сам должен учиться всю жизнь. Перестал учиться, перестал быть тренером. Требовательный к себе и подопечным, он всегда был на шаг впереди. А к футболу относился буквально как к науке. Возможно, поэтому его до сих пор считают одним из лучших футбольных наставников мира. А рядки с песней Муслима Магомаева «В спорте надо жить ярко, надо побеждать честно» про тренера Игоря Турчина. Его имя – цела эпоха в истории украинского жіночого гандболу. Київский «Спартак» під його керівництвом потрапив до книги рекордів Гіннеса. 10 років клуб навіть нічиєї не подарував своїм суперникам у першості СРСР – найсильнішому чемпіонаті планети. Серце Турчина зупинилося у 93-му, просто під час гри «Спартака». Але він і досі залишається найтитулованішим спортивним фахівцем України. А сейчас вы видите старшего тренера сборной Украины по боксу Дмитрия Сосновского. В 2011-м он был признан лучшим тренером мира. Тогда под его руководством чемпионами мира стали сразу четверо спортсменов. Он продолжает тренировать украинскую сборную, и редко когда команда возвращается без золотых наград. Многие страны не прочь переманить Сосновского к себе, только вот у него есть одно твердое правило – не тренировать иностранцев. А это значит, что в боксе нас ждет еще не одна победа. Про перемоги, якими вже радували наші спортсмени, і неодмінно тішитимуть нас іще, до того ж, у найближчий час ми поговоримо з нашими гостями. Я представляю український боксер, чемпіон світу, олімпійський чемпіон, інтерконтинентальний чемпіон за версією WBO Олександр Усик і плавець, параолімпієць, семиразовий параолімпійський чемпіон Максим Варакса. Доброго ранку. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Олександре, ідучи до ваших перемог, хотілося б поставити запитання, наскільки великою була роль тренера у вашій кар'єрі? Тренер нашел меня, я пришел в зал и сказал, я хочу заниматься боксом. И постепенно тренер так сделал, что я этот вид спорта полюбил. Когда я бежал 42 километра, он ехал на велосипеде рядом. Когда я плыл там в лимане, он на лодочке рядышком был. То есть они трудятся, и потом люди говорят, вот смотрите там, а можно с вами сфотографироваться? С тренером фотографируйтесь, потому что это тренер сделал. Вот такой скульптор, который делает из глины там какие-то чашки, миски, кружки красивые. То же самое и тренер делает. Когда ты маленький мальчик приходит в зал, да, удари раз-два. А потом, когда тренер говорит, а ну, Саня, удари раз-два. И он правильно это все делает, оттачивает до автоматизма. Это все тренеры. Спасибо им. Мене завжди цікавило, що саме, які саме слова знаходить тренер між раундами, коли щось підказує. Це заздалегідь підготовлені слова якісь. Він вас мотивує чи жорстко ругає? Не знаю, що у них відбувається там внутрі, в голові, але от я згадую фінал Олімпійських ігор 2012 року в Лондоні, коли я після першого раунду прийшов, я проігрував італьянцю 3-0. Анатолій Ніколаєвич спокійно смотрел на мене і говорить, ну все, Саня, починай. Ну, то есть, я не знаю, эти слова были для меня просто именно такими именно заряжающими, что я думаю, ну все, Климента Руса. Готуйся. Я иду. Вот так. Максим, вы семикратный чемпион паралимпийский 2008 и 2012 годов. Вы девятикратный чемпион мира. Десятикратный чемпион Европы. Это я называю только золотые медали. Вы фактически самый титулованный паралимпиец нашей страны. Скажите, в ваших победах какова доля вашей личной силы воли, вашей уверенности? И какова доля все-таки людей, которые вас тренируют? Тренер – это прежде всего психолог. Самое главное. И помощник во всех случаях.
победитель, ты поражение у тебя. То есть надо найти слова, которые не прибьют тебя, а наоборот настроят на следующую дистанцию еще сильнее. Сделают злее и сильнее, и победнее. То есть вот, пробудит в тебе спортивную злость. І все ж таки, друзі, хотілося почути від вас, як ви вважаєте, який вид спорту в Україні на даний момент найуспішніший? Я думаю, що Олександр скаже, що це бокс. Ну, звісно, тому що я займаюся цим видом спорту, і якщо ми візьмемо, там, сопоставимо, наприклад, 2012 рік, Лондон, да? Нас поїхали на Олімпіаду боксерів, 7 чоловік, і ми привезли туди 5 медалей. Ну, тоді була дуже сильна команда просто у нас. Да? І ви були там. Да. Максим, а ви як гадаєте? Честно скажу, тоже бокс, я всегда слежу за ним, то есть это сильно, то есть маленькое количество людей, но максимум выдача результата. В паралимпийском спорте мы выдаем вместе результат, то есть именно в паралимпийский спорт мы выступаем на очень высоком уровне. То есть... Это правда, мы всегда гордимся вашими победами. Спасибо вам, дорогие друзья, мы страшно гордимся вообще даже тем, что просто сидим сейчас рядом с вами, но мне бы хотелось сейчас вспомнить о заслугах других спортсменов, которые тоже есть в нашей стране. Согласитесь, что наши украинские спортсмены не раз устанавливали совершенно фантастические рекорды, доказывая, что возможности человека абсолютно безграничны. Що й казати, деякі з них і досі залишаються неперевершеними. Згадати хоча б рекорд 22-річної дивнини, що належить легкоатлетові Сергію Бубці. Ось він у Донецькому палаці спорту виконує свій легендарний стрибок і підкорює висоту в 6 метрів 15 сантиметрів. Цей світовий рекорд було побито лише минулого року. А один з рекордів легендарного стрибуна, який він встановив на відкритому стадіоні, досі ніхто не побив. Лучшим из лучших можно назвать не только Сергея Бубку. Давайте вспомним имена спортсменов, рекорды которых до сих пор недостижимы для соперников. Гросмейстер м'яча, гроза всіх голкіперів світу, як тільки не називали українську гандболістку Зінаїду Турчину. У 70-80-х роках київський «Спартак» під її проводом обіграти було неможливо. 20 разів поспіль клуб ставав чемпіоном СРСР та 13 разів вигравав Кубок європейських чемпіонів. Вона мала дивовижний дар читати гру і обирати найвдальший варіант завершення атаки. 2000 року Міжнародна федерація гандболу визнала Зінаїду Турчину найкращою гандболісткою планети 20-го століття. До цього рекорду дворазового олімпійського чемпіона з метання молота українця Юрія Сідих ніхто не може підступитися вже майже 29 років. Українець метнув снаряд на 86 метрів 74 сантиметри. А це ще один стрибок, який увійшов в історію. 10 серпня 95-го на чемпіонаті світу в Швеції українка Інеса Кравець показала неймовірний результат – 15 метрів 50 сантиметрів. Попередній рекорд вона покращила одразу на 41 сантиметр. Для дисципліни це просто космічна відстань. У середині 90-х потрійний стрибок став олімпійським видом спорту. 96-го його включили до програми ігор. І перше ж олімпійське золото здобула українка Інеса Кравець. Тоді ніхто не міг конкурувати з нею, а її рекорд уже 20 років лишається непобитим. Про цю перемогу зараз взагалі мало хто згадує. Хоча здобуте на Олімпіаді в Сиднеї золото нашого стрілка Миколи Мільчева також унікальне. Як і рекорди Сергія Бубки чи Інеси Кравець, щоправда, є одна відмінність. Рекорд Мільчева вічний, його покращити вже неможливо. Це була перемога наперекір усьому. У нашого спортсмена майже ніхто не вірив. Обставини складалися не на користь українця. Судді кілька разів відвертали увагу стрільця попередженнями, а перед останнім пострілом виникла незапланована пауза. У виді спорту, де все вирішує концентрація, це надважке випробування. Та Мільчев героїчно впорався. Він зміг вибити 150 тарілок зі 150-ти. Це була перемога 4-1. Микола Мільчев встановив рекорд України, Європи, світу та Олімпійських ігор.
Його можна лише повторити, а сам рекорд тепер вічно належатиме українцеві. А це перемоги 2015-го. Олег Верняєв – абсолютний чемпіон світу з гімнастики. Валя Семеренко – чемпіонка світу з біатлону. Футбольний Дніпро – фіналіст Ліги Європи. Марія Музичук – найкраща шахістка планети. Українські команди шпажистів та лучниць – найкращі у світі. І це далеко не всі перемоги року. Ми пишаємося нашими. Вони щоразу доводять – Україна – спортивна держава. Спортсмен і рекорд. Ось ви, Максим, рекордсмен світу. Як це відбувається? Ви перед стартом на дистанції думаєте про те, щоб встановити світовий рекорд? Чи все ж таки це вдача певною мірою? Ти можеш навіть в це не вірити немного. Тобто, ну, ти готов, ти плануєш, а виходить зовсім немножко по-другому. Ми предполагаємо, а Бог розполагає. Таинство сие великое есть, рекорды олимпийские. Александр, наш сегодняшний марафон называется «Украина вражая». Вы умеете удивлять, как никто другой. Вы умеете удивлять не только победами, но и эмоциями, которые вы дарите миллионам зрителей, которые наблюдают за вашими победами. Ну, мы все помним ваш выход в присядку «Украинский гопак знаменитый» в Лондоне, когда вы стали в 2012 году олимпийским чемпионом. Все тогда задавались вопросом, вы готовили этот танец специально, заранее, или это был порыв души? Откуда у вас вообще такая склонность? Я не готовил это. Это исключительно вот радость, эмоции были. Это вот бум, вот такое было. Максим, я знаю, что в Пекине на Олимпиаде, где вы взяли много золотых медалей, вам доверили нести флаг нашей команды. И говорят, что вы были таким активным флагоносцем, что флаг Украины такой было видно издалека на фоне всех остальных команд мира. Ну да, то есть я шел в колонне. Ну почему все идут? Неужели правил нет такого, что нельзя там показать свои эмоции? Да, и получается, есть такие фотографии, то есть все идут ровненько в ряд, а Максим Ираксов решил, скажем так, себя выделить, не знаю, или просто эмоции, как бы, ну да. Вот это такое невозможно объяснить. Да, да, то есть это порыв эмоциональный такой. Льет тебя, ты махаешь этим флагом, бегаешь. Ну нету правила, что идти надо ровно и как бы послушно, как все остальные. Олександр, ну ви завжди емоційно і з'являєтеся біля рингу. Я думаю, що так буде і найближчої суботи, 29 серпня, коли ви проведете свій черговий двобій. Як триває підготовка? До речі, цей бій у прямому ефірі покаже телеканал «Інтер». Як триває підготовка і чи встигли ви вже вивчити вашого опонента? Я смотрел, естественно, Джонні Мюллера. Більше всього його, наверное, смотрить мой тренер Джеймс Алибашир. Я ничего нового там не увижу, и опять же, то, что он делал с предыдущими своими соперниками, не факт, он может сделать это со мной, да, и то же самое, что я делал со своими. То есть это что-то новое, и понятно, что импровизация, естественно, будет, но наработанные наработки, которые мы запланировали с тренером, с командой, естественно, я их буду воплощать. Максим, что у вас впереди, какие соревнования, к чему вы готовитесь сейчас? Олимпийские игры. В следующем году в Рио-де-Жанейро, то есть там еще как бы есть чемпионат Европы, его как так вклинили, скажем так, буквально недавно. Ну, основной старт это будут Олимпийские игры. Мы вам желаем успеху у развитку ваших спортивных карьер и дозвольте нам привітати вас зі святом, з Днем Незалежності нашої країни і подякувати, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Спасибо, мы тоже вас поздравляем и хотим поздравить всех украинцев. Я лично хочу сказати такі слова. Любіть друг друга, прощайте, і пускай Бог хранить вас. І з 24-літтям незалежності України, щоб ми були далі незалежними. Дякуємо. А нашим глядачам я нагадаю, що з нами в студії були Олександр Усик, український боксер, інтерконтинентальний чемпіон за версією WBO у важкій вазі, та Максим Веракса, плавець, параолімпійський семиразовий чемпіон.